Феєрверк почуттів викликають картини, представлені у Дніпровському музеї українського живопису. Художник, який не боїться широкого мазка і є дуже емоційним, в своїх роботах у житті був людиною стриманою і скритною, розповідає Людмила Тверська. Мистецтвознавець знала художника особисто. Узнати о ньому, як о чоловіці, завжди було непросто. Судьба его была непростой, можно сказать, даже очень тяжелой. Это без родных, близких, голодное послевоенное детство. Он родился в 1936 году, но это дата рождения под очень большим вопросом, потому что прожил он эти годы все в интернатах, в детдомах, і фамілію, і ім'я, і год рождения він получив именно там. Ази майстерності Федір Павленко здобував самостійно. За словами фахівців, художник буквально увірвався на виставкову арену Дніпропетровської спілки художників. До цього ім'я його ніхто не чув, але його одразу прийняли і глядачі, і колеги по живопису. Незабаром художник переїжджає до Сурсько-Литовського. Маленький будиночок і садок. Тут він зустрічав пори року і відображав побачене і відчуте на своїх полотнах. Серія «Женщині» это своеобразная песня о красоте. Здесь вы не найдете какие-то чисто конкретные любования форм женских лиц, женских. Это скорее такое духовное изображение, что такое красота вообще. А так как она выражается, по мнению того же Федора Павленко и многих художников, именно в образе женщины, то вот как раз вот эта тема очень затрагивала художника. Серед перших відвідувачів пан Костянтин представився як добрий знайомий митця. Чоловік бував у невеличкому будиночку художника у Сурсько-Литовському. Розповідає, Федір Павленко нерідко роздавав свої картини або продавав їх за безцінь, аби придбати фарби для роботи. Це був справжній митець. Жив, м'яко кажучи, небагато, але до збагачення ніколи не прагнув. Дерев'яний пол, там ні краше, ні нічого, одні ескізи, роботи, мольберт стояв, все. До нього куча орехів росла. І от оносим, він говорить, от Костя говорить, розвожу, говорить, давлю орехи, от у нього стояв прес ручний. Він давив орехи, розводив. І тому дуже багато роботи, коли його не стало, дочка забрала його в гараж, ведь його робот, там до 400 робот оставили. І миші проїли ці роботи. Це взагалі чоловік неординарний личності. Тому жалко, звісно, що він же щаслів. Не мог работать, да, уже последние, сколько, там, два. Негаразди в житті художника ніякою мірою не відобразилися на його роботах. В них темперамент, ритм, краса природи, любов до життя. Роботи понравились, дуже фактурно. Мені дуже подобається цвіт, дуже глибокий, насичений. І дійсно, так, отойдя на кілька шагів подальше, чітко прорисовується картина, пейзаж, який дійсно дуже теплий, дуже приємний. Тому мені дуже подобається. Перша асоціація, яка прийшла в голову, це щось домашнє. Дійсно, видно, що писалося це з любов'ю. И это были какие-то места, наверное, очень дорогие сердцу художника, потому что я вот сейчас смотрю еще раз, окидываю взглядом картины, и они все очень теплые, и действительно вот эмоция любви какой-то, она присутствует. Оксана Ващенко, Олександр Шалдибін, новини 51-го.